військової адміністрації. У Запоріжжі презентували нову поштову марку, присвячену Службі безпеки України. Її тираж – 1 075 000 примірників, розповіла начальниця відділу поштових послуг Запорізької дирекції «Укрпошти» Анна Яковенко. Це заключний випуск, присвячений Збройним силам України. Ми завершуємо вже цю серію. На листочці є 5 марок плюс один купон з гербом Служби безпеки України. Також ми традиційно вже випустили конверт перший день, листівочку та конверт художній. Так, на кожній. Співробітники управління проводять заходи з викриття ворожих агентів, зрадників та колаборантів. Тільки з початку цього року за матеріалами управління розпочато понад 1000 кримінальних проваджень. 300 особам оголошено про підозру, 30 з них вже засуджено судами до різних строків позбавлення волі. Також за матеріалами СБУ вилучається багато військових засобів ураження, серед яких вогнепальна зброя, набої та вибухівка. Вказані засоби ураження спецслужби Російської Федерації планували використати для скоєння диверсії та терористичних актів на території нашого регіону.